Невеликий дощ зранку у суботу вніс корективи у культурну програму дня. З трьох запланованих заходів відбулось лише одне завдяки закритому павільйону спільно з ЮНІСЕФ, в якому вже протягом майже місяця юні словичани могли весело та цікаво проводити час. А цього дня відбулось офіційне відкриття казкового намету. Майже місяць спільна точка працює, але ми домовились так, ми там протестуємо декілька тижнів, побачимо, як воно зайде, чи це подобається людям, чи будуть взагалі ходити. Ну те, що сьогодні дощ, а нікого це не зупинило, я думаю, що все у нас вдалося. Це добрий показник, так? Ми планували ще 3 червня на День міста зробити офіційне відкриття, але робимо його тільки сьогодні. І це нормально, бо ми достатньо гнучкі. І те, що ви зайшли, а я в чаті є там серед всіх, спільно точки ЮНІСЕФ, то я дивлюсь, за скільки хвилин закриваються майстер-класи. 3-4. Закрито. Ну, це означає, що ми маємо попрацювати, тут я вже звертаюсь до славутичан, і допомогти трошки. Треба волонтери, треба ті, хто готовий тут попрацювати з дітьми, провести майстер-класи. Все розкажуть, все навчать, правильно? Так. Тому спільна точка працює, вона дуже доречна і дуже вчасна. Ми спільно з вами, в спільно точці, пережили спільну мошку і ховались від неї дуже добряче, а сьогодні ховаємось навіть від дощу. Тому я вам безмежно дякую, дякую ЮНІСЕФ за ту підтримку, яку ми отримали протягом всього періоду з повномасштабного вторгнення. Ми зробили класне укриття в садочку, сьогодні маємо цю спільну точку і плануємо, що це ще не остання співпраця наша. Тому і Мурату Шохіну, і Ольги Василевській-Смаглюк подякуємо нашому депутату, яка координує цю спільну роботу. Всім дякую, всім бажаю класного настрою. Ми хочемо, щоб в будь-якому місті у дітей був простір, де вони можуть проводити своє дозвілля радісно, безтурботно, так, як і має бути в дитинстві. Ми раді кожній дитинці. На майстер-класах, просто коли ви приходите погратися, активні ігри чи творчість, ми завжди вам дуже кожному раді. З цього приводу організатори запросили казкового персонажа Ліона з гри Бравл Старс, який у науково-розважальному форматі кріо-шоу заморозив нудьгу і погану погоду. Кріо-шоу з сухим льдом з кожним роком набирає обертів своєї популярності. Погодьте, сучасну дитину вже не захопити квестами, конкурсами, піснями та танцями під керівництвом аніматора в костюмі Білосніжки. То їм потрібно показати щось яскраве і познавальне. І персонажу Ліона з гри Бравл Старс це вдалося за допомогою чарівних кристалів та казкових розчинів. Провести науково-розважальне інтерактивне шоу, в якому відбулись справжні чудеса хімії та фізики. Було цікаво і дітям, і дорослим. Іноді було незрозуміло, кому більше. Видовище дивовижне. Глядачі побували в густому тумані, Ліон стріляв у них пробками, а надута незрозумілим газом кулька за сигналом ефектно вибухала. Пінну хмару можна було спробувати руками спіймати, понюхати і навіть попити соку, що димить. Все це можна було побачити і понюхати в суботу під час відкриття казкового намету під назвою «Спільне ЮНІСЕФ Україн».
речі, він працює у нашому парку кожного дня з 10 до 19.00.